Один загиблий та четверо травмованих. Такі наслідки потрійної ДТП поблизу селища міського типу Губиниха Новомосковського району. Автотроща, в якій вазівка, вилетівши на зустрічну, спочатку зіткнулася із вантажним ДАФом, а потім із мікроавтобусом «Мерседес», сталася вранці 2 березня на трасі Харків-Дніпро. Від потужних ударів легковик перетворився на купу брухту. Тіло 74-річного власника «Жигулів» з машини довелося вирізати надзвичайникам. Ще 4 учасників аварії з місця події забрали швидкі. Що стало причиною лобового зіткнення, мають встановити слідчі. Попередньо відомо, водії усіх 3 транспортних засобів були тверезими. Внаслідок ДТП водій автомобіля ВАЗ загинув на місці. 4 пасажирів, які теж знаходилися в цьому автомобілі, доставлені до лікарні з різного ступеня тяжкості тілесними ушкодженнями. В рамках розслідування кримінального провадження слідчі призначать ряд експертиз для того, щоб встановити всі обставини вказаного ДТП.